Дещо ми оприлюднювали, зокрема, це списки так званих інвесторів президентської сім'ї, тобто людей, які давали величезні кошти готівкою. Йдеться про мільйони доларів, йдеться про мільйони євро. Отже, ці інвестори вносили готівкою для президентської сім'ї суми, загалом близько 200 мільйонів євро. Передавали готівкою, що фактично є хабарем та підкупом державного службовця найвищого рангу кримінальним злочином, як і для того, хто хабар бере, і для того, хто цей хабар дає. На що направлялися ці гроші? Передусім, ці гроші направлялися на розбудову президентського маєтку Межигір'я та мисливських угідь в Сухолуччі. Всіляко вони облаштовувалися, закуповувалися мега-дорогі меблі, закуповувалися там екзотичні рослини, екзотичні тварини, страуси там і так далі. Тобто на облаштування президентського побуту. А також ці гроші вкладалися в президентський бізнес, бізнес президентської сім'ї, зокрема, ми знайшли дуже багато прибутково-касових ордерів, де ці хабарі різними сумами по 100, по 200 тисяч доларів передавалися в уставний капітал Українського бізнес-банку, який контролюється сім'єю президента. Ну і також ми знайшли дуже багато різних ще документів, які доводять те, що фірми підконтрольні президентській сім'ї брали участь у шалених фінансових зловживаннях, у величезних фінансових оборудках і махінаціях. Зокрема, вони займалися так званою обналічкою, є такий термін російськомовний, да? Тобто переводом безготівкових сум в готівкові незаконним шляхом, тобто за фіктивні послуги. Наприклад, ми знайшли акти виконаних робіт, де за проведення дослідження преси в 2009-2010 роках, преси, яка спеціалізується на нерухомості, невідомій фірмі було заплачено 56 мільйонів гривень. Це типова схема фінансових шахраїв, які займаються так званою обналічкою. Ну, ось такі підсумки попередні, але ми ще працюємо, роботи у нас ще дуже багато. Скажіть, будь ласка, чи можна якісь прізвища оцих інвесторів, які фігурують в документах, зараз називати? На жаль, з того, що ми зараз дослідили, прізвищ немає, є підписи. Підписів дуже багато. Підписи будемо, власне кажучи, і ідентифікувати. Тобто люди чинили дуже хитро, кошти передавали, підписи ставили, прізвища не вказували, очевидно, для того, щоб мати хоча б якийсь доказ того, що вони гроші передавали, але з іншого боку не мати проблем перед законом, ускладнити свої проблеми перед законом через, власне, участь у таких корупційних оборудках. Але з президентського боку прізвище постійно світиться. Це Павло Литовченко, керівник компанії «Танталіт», завгост президентської родини. І після того, як вчора дізналися всі, що виловлювали архіви, документи виловлювали з води, архівісти нам написали про те, що є там 72 години перших дій, які мають бути вчинені для того, щоб зберегти підмоклі документи. Їх не можна просто так от брати і кидати там біля батареї або ще щось сушити, з ними треба, по технології діяти. І сьогодні зранку пан Геннадій Боряк, колишній голова Держкомархівів, і Володимир В'ятрович, колишній директор архіву СБУ, приїхали, оцінили стан збереженості документів. І зараз волонтери громадського сектору Євромайдану те, що можна, з ними роблять. А журналісти-розслідувачі вже вивчають зміст і будуть готувати якісь матеріали. Робочий проєкт по будові гольф-клубу на території тут якраз в Нових Петрівцях. А тут у Києві документи є, так? Частина оборудки. Але вони читали? Вони поки що не розібрані, відносно читабельні деякі шматочки. Можете показати? 2,864,117.
обгорілі системи, обгорілі документи про системи стеження різного типу, які тут розділяються на прямолінійні, непрямолінійні. Ну, це, можливо, можна буде відновити. Системи стеження, так? Це ТЕКа номер 15. Тут доходи 2011 року, прибуткові ордери Танталіта. Тобто, фактично, там є документи, де прибуткові, благодійна допомога, повернення боргів. І там суми досить великі, там перерахування від банків. Суми досить великі, є там по 3 мільйони гривень, по 200, по 300 тисяч доларів. Є менші суми, 15 тисяч євро. Ну, ми знімаємо все, що є так, більш-менш значні якісь надходження, але ми фактично там кожен другий, третій документ мусимо фотографувати, тому що суми досить великі, і ви бачите, яка товщина цієї папки, я думаю. А скажіть, розрахунок ішов і в гривнях, і в доларах? І в гривнях, доларах, євро так само. І тут всі валюти, ніяких розмежувань немає. Тобто це чорна бухгалтерія, так? Ну, про це судити будуть, я думаю, вже в суді люди, які будуть опрацьовувати ці документи, і я думаю, органи правосуддя мають потім так само зайнятися, як і ми. Ми просто робимо це для того, щоб документи потім нікуди не поділися, щоб вони збереглися. Це на мільйон. На мільйон, так? Да, це на мільйон. Ми заходимо в бувшу сауну президента України, де будуть просушуватися документи, які витягнули з Дніпра. Значить, бібліотека імені Вернадського привезла дві пушки для того, щоб ці документи просушити і можна було працювати з ними. Дякую. Покажіть, будь ласка. Пушки-генератор знаходяться от тут. Ось такі пушки-генератор. Стаціонарні, випущені. Мощність пушки 6 кВт. А вони спеціально застосовуються для сушки паперів, документів? Документів, стін. От, значить, для цього вони призначені. І яка технологія? Ви тут збираєте? Всі... Значить, розказую, технологія така, що мокрі документи перекладають його чистими листами, виставляють, і знаходиться дежурний, який дивиться за температурою, і проходить сушка цих документів, і періодично міняється, щоб можна було потім з ними працювати.